Кишеньковий злодій у масці, хочіть! Та йду я вже, йду! Це мій синок. У нас чудова команда. Поверніться! Я вам не спринтер! На підлогу! Ви були в Майамі? Ні. Вам сподобається. То ти француз? Я з Бельвіля. Радий зустрічі. У тебе немає жодних повноважень. Ти повний нуль, ясно? Ти що, глухий? Ти порушив правила! Мало того, що пістолета не дали, та ще й мовчати мушу. Побазікаємо? Так. З хати я хотів на правила. Ключі від машини. Це що, для ліліпута? Годі вже сідай. Це твоя тачка? А чому ж мені якийсь мотлох підсунули?